календарі четвер, 28 квітня. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 64-й день. Наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 64-й день. Наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 64-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Українці упродовж усієї своєї історії боролися за етнічну, культурну та економічну незалежність. 75 років тому, 28 квітня, сталася ще одна чорна пляма в становленні нашого героїчного народу – операція «Вісла». Полягала у депортації усього українського населення з їхніх етнічних територій – з південно-східних регіонів Польщі до північно-західних земель. За кілька місяців примусово переселили майже 150 тисяч українців. Комуністичні режими СРСР і Польщі вчинили це із застосуванням терору, репресій, конфіскації майна, обмеження політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Виселяли українців у різні регіони УРСР від Галичини до Причорномор'я, Слобожанщини та Донеччини. На нових місцях переселенцям діставалися залишені, часто понівечені колишніми власниками німцями господарства. Депортаційна акція тривала 3 місяці. 28 квітня 1947 року. Польща. У 4-й годині ранку почалася операція «Вісла» – примусова депортація українців з етнічних земель у Польщі. Операцію проводили польські, радянські та чехословацькі підрозділи. Мета – повністю придушити будь-які національно-визвольні рухи українців на території 3 держав, ліквідувати українську повстанську армію та розпорушити українську національну меншину в Польщі. Операцію з депортації українців розробили взимку 1947 року. Формальним приводом до початку «Вісли» стала ліквідація загонами УПА одного з міністрів оборони Польщі. 28 квітня 6 польських дивізій, численні відділи служб безпеки оточили території, на яких проживало українське населення – Лемківщину, Надсяння, Підляща та Холмщину. В той самий час відділи НКВС та підрозділи Чехословацької армії заблокували східні і південні кордони Польщі. Акція з депортації перетворилася на геноцид. Українців, які не бажали залишати батьківські землі, поляки по-звірячому вбивали. Незгідних запроторювали у концтабори, членів УПА розстрілювали на місці. До масових страт українців долучилося і місцеве населення. Поляки вбивали та палили хати своїх сусідів-українців. Жертвами польсько-радянського терору стали тисячі українців, сотні тисяч втратили свої домівки. Проти свавілля виступила УПА, загони якої оперативно перейшли кордон з Польщею та вступили у бій з підрозділами польської армії. Проте хоробрі, але малочисельні повстанці не змогли зупинити репресивного апарату. І операція «Вісла» тривала до свого завершення у жовтні 1947 року. Житомирщина знову у скорботі. Героїчно загинув бердичівлянин, старший солдат Віктор Осадчук. Чоловік був призваний у перші дні повномасштабного вторгнення. Проходив службу на посаді командира відділення самохідного артилерійського взводу у 95-ці. Серце героя перестало битися 7 березня у районі Макарова, що на Київщині. Він отримав вибухову травму, несумісну із життям. Вічна пам'ять нашому земляку. Рашисти щодня бомбардують Азовсталь усіма наявними снарядами. Там перебувають і мирні жителі Маріуполя, і наші воїни. Цього разу у сховищі комбінату обвалилася операційна. Серед поранених захисників вже є загиблі. Азовці показали ці моторошні кадри. Я тоже знаю, я сам.
Низка дивних подій на Росії тривають. По обіді дим розтягнувся над Ішимом, що у Тюменській області. Там палає покрівля торговельного центру загальною площею у майже 5 тисяч метрів квадратних. У закладі розміщено майже 90 бутіків, а кількість відвідувачів за день сягає більше тисячі. Та чи постраждав хтось внаслідок пожежі – невідомо. Також встановлюється причина займання. Вже неодноразово жителів Луганщини закликають до негайної евакуації, бо ж з кожним днем на сході стає гарячіше. Там щоденно охочих вивозять у безпечні місця. Наразі евакуювали 73 людини, 27 з Попасної, 36 з Лисичанська та 10 із Сєвєродонецька. Для тих, хто залишився, завезено гуманітарні вантажі. З Попасної приїхали люди тільки що. Здрасте. Что, сопровождал? Да, конечно. Молодец. Здрасте. Что, решились наконец-то? Решились. Немного вас. Что вы сделали с нашим Попасным? Убили Попасным, убили. Красота. Ну, хоть вы живы и здоровы. Референдуму про створення так званої ХНР не буде. Натомість Херсонщину можуть приєднати до Криму. Про це заявив мер міста Ігор Колихаєв. Окупанти обрали власного коменданта. Вони призначили нового голову облдержадміністрації Сальдо Володимира Васильовича і нового міського голову Копця Олександра Юрійовича. Однак Ігор Колихаєв не перестає цікавитись життям рідного міста і наразі ознак того, що буде референдум, немає. Коли окупанти планують його зробити, мер міста прогнозувати не береться. На півдні Росії готують бомбосховище. Секретар Ради безпеки країни-агресора Микола Патрушев заявив, що терміново потрібно перевірити надійність функціонування системи екстреного оповіщення населення та привести бомбосховище в належний стан. А все це пов'язано з містичними прильотами, які відбуваються у Білгороді. Бо ж цієї ночі в них знову було неспокійно та працювало ППО. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш відвідав постраждалу від російських загарбників Бородянку, що на Київщині. Побачене його неабияк вразило. Політик зазначив, що уявив свою сім'ю в одному з цих будинків, які тепер зруйновані та чорні. Гутереш наголосив, що війна в жодному разі не може бути прийнятною у 21 столітті. Відомий латвійський саночник Крістенс Путінс вирішив змінити своє прізвище через повномасштабну війну, яку РФ розв'язала на території України. Спортсмен пояснив своє рішення тим, що не хоче, аби хтось асоціював його чи дітей з президентом країни-агресора Владіміром Путіним. Крістенс вважає вторгнення Росії в нашу країну серйозним злочином. Нині спортсмен на своїй сторінці у Фейсбук підписаний як Крістенс Роде. Тож, певно, саме це прізвище оформить як офіційне. А ми й надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. А я хочу сказати, що нам точно є чим пишатися. І наша гордість – це наша армія. Тому слава нашим героям!